Сучасний дитячий простір створили у гуртожитку Олександрійського медичного коледжу. Заклад з перших днів війни приймає переселенців. На їх прохання облаштувати місце для розваг малечі відгукнулася міська влада. Ми сьогодні приютили в нашому гуртожитку 122 родини. Це багато і це одне з найбільших місць компактного проживання людей, які вимушено покинули свої домівки. На початку війни ми всі думали, що це на тиждень, на два, і кожен із вас планував повернутися додому. Сьогодні ми розуміємо, що цей процес затягується, але наші діти – це те святе, що у нас у всіх є, і створити умови для їх приємного дозвілля – це наш святий обов'язок. У кімнаті оновили підлогу, стіни та стелю, замінили вікна, двері, придбали дитячі меблі. Все це стало можливим завдяки закордонним друзям. Одна з релігійних громад Ізраїлю зібрала кошти на ремонт. Я звернувся до свого одногрупника по військовому училищу, який зараз знаходиться зараз в Ізраїлі, очолює громадську організацію релігійну. І вони на своїй громаді вирішили допомогти в цьому питанні. Ставили різні питання, або це майном, або іграшками, ну, вони вирішили перечистити кошти. І кошти були зібрані на протязі неділі, і в сумі 2000 євро вони були перераховані. Розмалювали стіни у кімнаті вчителі художньої школи, а іграшки, книжки і канцтовари зібрали бібліотекарі міста, оголосивши спеціальну акцію. Діти, яких на сьогодні у гуртожитку 24, вже встигли оцінити локації для ігор. Тут у нас палатка і столики. Нас іграшки чинили. Много дітей тут будуть грати, тут нові іграшки позвозили, тепер щастя багато у дітей маленьких. Ну, а ми теж будемо грати, шукати тут іграшки, за маленькими слідити. Спільна біда згуртувала як дорослих, так і маленьких мешканців гуртожитку. Тож будь-яке оновлення в їх спільному домі – приємна новина. Дякуємо за цю обладнану кімнату, яку ви нам влаштували нашим дітям, що їм де тепер гратися, їм подобається, діти вам подобається. Дякуємо вам. Поки тривав ремонт, на балконі кімнати оселились голуби, і в них вже з'явились пташенята. Мешканці гуртожитку переконані – це добрий знак, і вони скоро повернуться додому. У свої рідні українські міста та села. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.